інформація, що ви здійснюєте адміністративне правопорушення, перевозите перевезення пасажирів. Ви належно прикладаєте. З мамою до батька, в обласну лікарню. Хочете з нами сісти? Будь ласка, сідайте, поїдете, подивитесь. Перевіримо до пожежі. Ви шкувалися? 40 гривень давали. Я перепрошую. Давали. Будь ласка, беремо рамку. Що нам вирушити вам? Та не давай мені гроші. Для нього. Вон термос. От майка чиста батькою. Дивіться, пане водій. Ми вирішили, будемо скласти один протокол. То, що якась людина сіла до мене і каже, що дала гроші, я взагалі про це не кажу. А де він, кстати, подівся, цей парень? Віковецький парень попросився до мене, я рано виїжджав з Вінковиць до Хмельницького. Підвезеш? Підвезу. Сів, під'їхав. Тут оказується. Ну, ви вже не вирішили. Ні, ніякий. Оказується, хоч робити мені якесь паскудство, так? Ні, ну то як? Ще гроші мені ніяких не давав, тут розказує, що давав. Які 200 гривень? Які 200 гривень? Ні 200, ні 20, ні скільки ти мені? Дивіться, я...